будинку художника відкрилась виставка, приурочена пам'яті великого миколаївського митця-портретиста Володимира Ольшанського. Які картини були представлені та які теми зобразив автор ще за своє життя, дивіться далі. Національні та патріотичні мотиви, а також історія – все це об'єднала виставка відомого портретиста нашого краю. Тут представили його 14 найвідоміших робіт. В этот раз, через 10 років, я зробила виставку, яка просилась просто. Перша мисль була, звісно, показати ці роботи місту, тому що він 5 років над ними трудився, і роботи достойні, і мені дуже хотілося, щоб город їх побачив. Хоча всі знали прекрасно, що Ольшанський – портретист найкращий в місті. Володимир Ольшанський був одним із відомих художників-портретистів нашого краю. Працював в таких жанрах, як графіка та живопис. Був членом спілки художників України та неодноразово відзначався грамотами та медалями. Творчим самовираженням стали картини із зображенням Сибіру та Афганістану. Вдова художника ділиться. Найулюбленішими темами були діти, квіти, жінки та церкви. Він же єдиний художник із нашого міста, який був в Афганістані, причому в час війни. И который писал эти работы, потому что он 2 месяца в Кабуле даже преподавал в университете живопись, там у них не было преподавателя. Просто на коленях он сидел и делал рисунки, записывал тех, которых через 2 дня потом половину расстреляли там. Но дело в том, что он был мощный портретист, и поэтому вот эти портреты, достойные его кисти, я рада, что город увидит. Любителів творчого спадку митця на виставку завітало чимало. Кожна картина художника відображає глибинний підтекст та проникнення в характери. Але, так би мовити, серцем експозиції стали полотна «Зима» та зображення письменників і гетьманів українського народу. Конечно, больше всего нравится картина, где они с супругом счастливые. И хотя на улице зима, в их глазах весна, видна любовь, видно уважение друг к другу. Эти 2 человека друг друга поддерживали. И я так думаю, что именно потому, что друг друга они так поддерживали, появились на свет эти прекрасные картины. И особенно исторические портреты мне понравились. И, конечно, мне как философу ближе всех сковорода. Тем более, что гетьман, как он его назвал, это оправдано. И вот мне очень понравилось, что на этом портрете его самая знаменитая, пожалуй, работа – это «Алфавит или букварь мира», его книга. Так портреты, как пишет, писал Володя, мало кто уже сейчас может писать. Вот немножко здесь картин, совсем немножко, правда же? Но какие они мощные, как чувствуется мастерство художника. Як це здорово. Експозиція триватиме до 24 серпня у Миколаївському будинку художника. Анна Зінченко, Руслан Іванов, телевізійні новини Миколаївщини.